Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що ученням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостої святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелії від Марка. Одного разу прийшов Ісус на той бік моря в країну Генезарецьку, Геразинську. І коли він вийшов, що нас, зразу ж вийшов йому на зустріч чоловік з гробів, що мав у собі нечистого духа. Він перебував у гробах, і ніхто ланцюгом не міг його зв'язати. Раз у раз його зв'язували кайданами та ланцюгами, але він розривав ланцюги і трощив кайдани, і ніхто не міг його уговтати. Днями і ночами завжди перебував він між гробами і в горах, кричав і товк себе камінням. Побачивши здалека Ісуса, він прибіг, уклонився йому і почав кричати великим голосом: «Що мені і тобі, Ісусе, Сину Вишнього Бога? Заклинаю тебе Богом, не муч мене!» Ісус бо сказав був до нього: «Вийде нечистий душа з цього чоловіка». І спитав його: «Як тебе звати?» Той відповів: «Легіон, мені ім'я, багато бо нас». І благав його вельми, щоб не виганяв їх із краю. А було там на узгір'ї велике стадо свиней, що там паслося. І стали його просити: «Пошли на нас у ті свині, щоб ми ввійшли в них, і він їм дозволив». І вийшовши, нечисті духи увійшли у свиней, і кинулося стадо, яких 2000, скручив в море, та й утопилося у морі. Пастухи втекли і розповіли про те в місті та по селах. І вийшли люди побачити, що сталося. Приходять вони до Ісуса і бачать біснуватого. Сидить він одягнений, при умі, той, що мав у собі легіон, і злякалися. Розповіли їм очевидці, як воно сталося з біснуватим і зі свиньми, і просили його, щоб вийшов з їхніх околиць. Коли він сідав у човен, біснуватий став його просити, щоб бути з ним. Ісус йому не дозволив і сказав до нього: «Іди до свого дому, до своїх, і повідай їм, що Господь зробив для тебе і як змилосердився над тобою». Пішов він і став проповідувати у 10 місті, що зробив йому Ісус, і всі дивувалися. У мандрівці, духовній мандрівці учнів апостолів, учнів кожного віку разом з Ісусом, запитання, ким ти є, Господи, є постійним, тому що кожного разу в нашому житті Господь об'являється по-іншому. Сьогоднішній стан, в якому живе чоловік в Геразимській околиці, цей стан негідний людського життя, бо живе в гробах, посеред нечистоти, серед тіл, які псуються, які мають неприємний запах, живучи там, а також завдаючи собі самому кривди, тому що коли трощив кайдани, коли бив себе камінням, показує євангелист цей жалюгідний стан людини, яка дуже часто перебуває, завдає сама собі ран, але також перебуває в середовищі, яке для неї нездорове. Звісно, чоловік, про якого сьогодні мова, є біснуватим, тобто не має своєї власної волі. Серце бажало бути зі своєю родиною, але воля, тобто сила його, є заполонена лихим, який відтягає його від будь-якого щастя. Від того, щоб бути вдома поряд із своєю родиною і будувати своє власне життя. Є цікавим жест цього розпізнати, хоча чоловік є біснуватим, але лихий, який є в ньому, вміє розпізнати в Ісусі Спасителя. Тому, коли Ісус бачить цього чоловіка, приходить близько, лихий падає перед ним обличчям в землю, тобто поклоняється. І, звісно, цей чоловік уже відчуває в собі біль, тому що неначе
як людина є розділена між Богом, який є святим, і людиною, яка є грішна, але ба більше з лихим, тобто з цим пеклом, яке є всередині і не дає радіти. Тому проханням і молитвою є: не муч мене, Господи, відійди. У Твоїй присутності мені є боляче, тобто мені є невиносимою присутність біля Тебе, Ти, який є святий. І Ісус, зціляючи цього чоловіка, повертає його до родини. Тому що саме таким є кожне зцілення Ісуса. Ми після наших гріхів, коли отримуємо прощення у сповіді, також повертаємося новими до наших родин. Тобто цей перші адресати, до кого приходимо ми новими, як ті, кому Господь відпустив гріхи. Цей біснуватий повертається, щоб там розповідати великі діла, які Господь зробив. І не повернутися більше до гробів, не повернутися більше до завдавання кривди собі самому. Господи Ісусе, навчи нас бути вдячними. І кожного разу, коли очищаєш нас Твоїм прощенням, дай нам з радістю повернутися до наших родин, щоб благовістити там те, що Ти зробив для нас, і як Ти нас звільнив від наших гріхів, від ран, які собі завдаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.